Друга хвиля. До кордонів США рушив новий караван мігрантів з країн Центральної Америки. Близько 1500 біженців прямують у бік штатів, аби просити притулку. Як їх зустріне Трамп? Дмитро Анопченко про все докладно. Вони знову спробують пробратися в Америку. Від кордону Мексики з Гватемалою в напрямку США висунувся черговий караван. Близько 1500 людей з Гондурасу, Нікарагуа, Сальвадора, самої Гватемали і вперше навіть кубинці. Два місяці люди провели в прикордонному містечку Тапачула, тимчасових таборах для біженців, а тепер вирушили через всю Мексику в бік штатів. Мета проста – за всяку ціну перетнути кордон і попросити притулку. Тоді їх назад вже не депортувати. Ми тут, тому що в нас немає грошей, нам нічого їсти. Ми приїхали з різних країн, багато чого натерпілися, здолали безліч небезпек. Але закінчення цієї подорожі буде не скоро, якщо взагалі буде. Американська влада і так взяла кордон під повний контроль, миша не проскочить. А тепер, дізнавшись із новин про черговий караван, адміністрація планує спорядити в зону можливого прориву додаткові підрозділи. Новини про караван Трампові на руку, адже саме на цьому тижні демократи в Конгресі планували подолати вето президента на їхнє рішення скасувати надзвичайний стан на кордоні. Але в світлі останніх подій громадська думка змінюється. Все більше тих, хто підтримує посилення заходів безпеки, а отже підтримує президента. Цей указ, що його намагаються заблокувати конгресмени, дав Трампові змогу використати понад 3,5 мільярди доларів із коштів Пентагону, спрямувавши їх на будівництво своєї стіни. І якщо в Конгресі бракуватиме голосів, щоб подолати президентське вето, а дуже ймовірно, що так і буде, то грандіозний проєкт, який здавався неймовірним передвиборчим гаслом, може стати реальністю. А отже, і караваном мігрантів, і другій хвилі, і всім наступним так і не вдасться досягти своєї мети. Останній шанс прорватися в країну саме зараз, доки стіна ще не побудована. І вони самі, і американські силовики, це чудово розуміють, тому, схоже, назріває доволі жорстке протистояння між ними. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».